Дмитро Семчишин, бібліотекар Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького, кандидат філологічних наук, організовує творчі вечори, любить мандрувати, дивитися якісне кіно та читати різноманітні книги. Доброго вам ранку! Здравствуйте! Сьогодні ми будемо говорити про кінопокази, безкоштовні кінопокази, які доступні всім, як і дорослим, так і дітям. Але все ж таки є дві різні програми, як для дітей, так і для дорослих. Давайте все ж таки в минулому місяці, наскільки я звернула увагу, вони не переплеталися, а в цьому місяці в один день і дитяче кіно, і доросле кіно. Саме так. Ну, грудень – кінець року. Скоро вже будуть зимові свята, я думаю, що можна трошки потішити цікавими фільмами і дорослих, і дітей. Тим більше, що компанія, яка нам надає фільми для безкоштовного кінопоказу, це компанія Arthouse Traffic. Вона пропонує різні програми, тобто ми дивилися з ними фестиваль швейцарського кіно, тепер є фестиваль дитячого кіно, українського фестиваль дитячого кіно, європейського. Ну, от саме ми вибрали кілька фільмів із української дитячої програми для дітей і декілька фільмів для дорослих. Як зародилася сама ідея кінопоказів у бібліотеці? Я думаю, що це почалося все з нашої співпраці із територіальним центром для людей похилого віку. Вони приходили і замовляли нам якісь старі фільми для того, щоб люди третього віку могли трошки поностальгувати. Так? Ми так працювали кілька місяців, потім подумали, чому б нам не розширити віковий ценз аудиторії, показати фільми, які будуть цікаві різним людям, різного фаху, різного віку, і обрали для них зручний час. Це субота, вихідний день, вечір, і тепер до нас ходять люди різного віку, тобто ми розширили аудиторію, людям подобається. Що до самих фільмів? Ви зазначили, що вам їх дають, а обирає хто? Чи що дали, що прислали, ти береш? Компанія Arthouse Traffic підключена до всеукраїнської мережі «Кіноклуб». І на сайті кіноклубу у них є певна кількість фільмів різних років, які можна обрати самостійно і відправити їм замовлення. Тобто вказати час, місце проведення зустрічей і вказати, які фільми ми хочемо подивитися. Вони нам надають ці фільми, а ми маємо подати невеличкий звіт їм, скільки людей прийшло, так, і зробити кілька фотографій. От дуже прості умови, їх дуже легко виконати, і ну а як винагорода, це хороші фільми. Яка атмосфера панує на самому заході? Як це відбувається? Це кінопроєктори чи як? У нас є необхідне обладнання, а атмосфера кінопоказів – це завжди, завжди, якщо, правда, у всіх відімкнуті телефони, так вони стоять на беззвучному режимі, ніхто нікому не дзвонить, то це дуже, дуже магічна така річ. Тобто, ви знаєте, ми ходимо в кіно для того, щоб отримати якісь класні емоції, адже кіно, воно байдуже до того, хто ти, скільки тобі років, чим ти займаєшся, ти просто сідаєш от з усіма, і ти рівний з іншими глядач, ти дивишся і дивуєшся, співпереживаєш героям, там радієш якомусь, можливо, хеппі-енду, чи напружуєшся, коли в кадрі відбувається щось таке серйозне. Це абсолютно такі фантастичні відчуття. Чи відбувається якесь обговорення після завершення фільму, або чи плануєте, можливо, створити таке обговорення? Ми обговорюємо. Щоб познайомились, так, більше? Ми обговорюємо фільми для того, щоб, ну, мало, якщо хтось щось не зрозумів, ми намагаємося спільними зусиллями, так, думку. А що там сталося, а чому він пішов туди, а чому він вчинив так, і як ви думаєте, що було сказано цікавого в цьому фільмі, так? От цей фільм там про ненависть, цей фільм про віднайдення власного Бога, цей фільм про втечу від реальності, ну і так далі. Тобто завжди цікаво обговорювати, і коли зал так масово обговорює, завжди народжуються якісь дуже цікаві думки. І, ну, так. Чи можна сказати, що це своєрідний такий клуб за інтересами, вечір зустрічей, можливо? Я думаю, що можна сказати, що це такий клуб за інтересами. Він у нас відкритий, будь-хто може прийти до нас у суботній вечір і подивитися кіно. В минулому місяці було більше біографічних стрічок. А чого очікувати в цьому місяці? У нас буде дитяча програма, це два фільми, і доросла програма, теж два фільми.
Тобто це будуть, ну, оскільки у нас свята і підготовка до свят, це буде лише дві суботи, 7 грудня і 14 грудня. І 7 грудня ми покажемо о 3-й фільм для дітей, а о 5-й вечора фільм для дорослих, і так само 14 грудня. Дитяча програма у нас складається з двох фільмів про таких сильних особистостей. Ну так, Україна зараз в такій ситуації, що нам треба говорити про сильних особистостей. Тобто один фільм про Івана Силу, це біографічний фільм про закарпатця, який був дуже сильною людиною. Якраз із історією трішки діти познайомляться. Так, це унікальна особистість, і я думаю, що про неї варто знати дітям, та й дорослим теж, про цього сильного і благородного чоловіка. І Микита Кожум'яка про маленького хлопчика, який не був таким сильним, як його богатир батько, але він був хитрим, розумним, і завдяки цьому він досягає своєї мети. А щодо дорослих фільмів, я вирішив, що класно в цьому місяці показати щось про письменників та видавців, тому фільми будуть стосуватися книг і видавничої справи. Як потрапити на кінопокази? Чи потрібно мати читацький квиток? Можливо, такі якісь нюанси? Попередня реєстрація? Зараз у нас немає попередньої реєстрації. Я пам'ятаю, у нас вона була лише раз, коли ми 1 листопада показували фільм «Ukrainer the Movie» від проєкту «Ukrainer». Там було дуже багато людей, щоб забезпечити всі місце у залі. Ми запровадили реєстрацію, так. Тобто треба було заповнити Google форму. Зараз у нас, в принципі, немає таких проблем, тому кожен бажаючий може прийти ввечері в суботу до бібліотеки і подивитися фільм. Звичайно, краще, якби людина була записана до нас. Так. Можна одразу дві справи зробити. І піти відвідати бібліотеку, познайомитися з якимось цікавим фільмом, так, познайомитися з новими людьми і одночасно записатися до бібліотеки. Я думаю, буде це і корисно, і цікаво. Це завжди гарно. Дякую вам, що ви до нас завітали. Нагадаю нашим глядачам, що в нашій студії був Дмитро Семчишин, бібліотекар, один із... Я б сказала, навіть організатор цього заходу, так? Кіноклубу. Кіноклубу. Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького. Обов'язково завітайте і переконана, що ваші суботні вечори набудуть нових фарб.